Жовтий рівень небезпеки через негоду – не завада для ремонту доріг на Рівненщині. У селищі Квасилів дорожники латають одну з центральних вулиць у снігопад. Як вони засипають ями на засніженій дорозі, місцеві жителі зняли на відео. Такі роботи їх обурили, люди дуже сумніваються у якості цього ремонту. Натомість дорожники переконують, що вибоїни засипають холодними сухими сумішами, а це можна робити навіть у сніг. Це називається аварійний ямковий ремонт, який передбачений державним стандартом та правилами утримання доріг. Там засипається щебенем крупнішої фракції, потім дрібнішої, потім ще дрібнішої, для того, щоб просто прибрати глибину цієї ями, і щоб вона там до, ну, принаймні, там, до весни постояла в такому стані, а далі вже можна було би там шляхом вирізання ремонтної карти зробити там нормальний якісний ямковий ремонт.